Маємо скайп-зв'язок з Володимиром Гройсманом, прем'єр-міністром України. 14-17 років. Пане Володимир, ну, вас... Добрий вечір. Та ви як людина, яка очолювала уряд, ми тут багато говоримо про те, чи правильно діє уряд пана Шмигаля, чи вчасно ввели карантин, і чи мають найголовніше в економічному плані зараз урядовці план, як виходити і як рятувати економіку. Ваша позиція з цього приводу? Моя позиція, доброго вечора, Львів, вітаю всіх у студії. Моя позиція, що я думаю зараз дивитись і звинувачувати, що відбулося вчора, можливо, але це не зовсім продуктивно, оскільки треба думати про сьогодні і ще більше потрібно думати про завтрашній і післязавтрашній день. Очевидно, що Україна ввійшла в кризу. Вийшла в кризу як відкрита економіка, так як і входить весь світ. Але я хотів підкреслити, якщо говорити про помилки, то я думаю, і я переконаний, що це так і є, ми війшли в кризу як країна слабшими. І фактично четвертий квартал 2019 року і початок 2020 року, ще до того, як накрила хвиля пандемії коронавірусу в світі, ми слабшили кожен день. І це буквально відбувалося з жовтня 2019 року, на превеликий жаль. І мій уряд, ми передали країну з зростаючою економікою, з достатніми валютними резервами, з зростанням національної економіки. І це потрібно було продовжувати. На превеликий жаль, я вважаю, що ми втратили час, ми втратили подушку міцності. І сьогодні очевидними є проблеми, які будуть нас чекати і в майбутньому. Тому є два питання. Перше, це достатньо ефективна боротьба з коронавірусом. І я би тут, я чув, що було сказано в студії, але я би не відмахувався від цієї проблеми, оскільки це питання життя і здоров'я людей. І ми знаємо всі, спілкуємося з людьми і розуміємо, що у людей є величезні страхи. Перше, як вберегтись сьогодні, якщо, не дай Бог, захворів, як одужати. І друге, і чи третє питання, як жити далі? Де сьогодні мати роботу, заробітну плату і так далі? От головне завдання сьогодні уряду – зрозуміти страхи людей і дати абсолютно чіткий план дій. Бо коли уряд вводить одні карантинні заходи, ще не реалізував ці заходи, вводить наступні заходи, які впливають ще на, суттєво впливають на слабшення нашої економіки, я вважаю, що це дещо хаотичні кроки, які допускати в такій кризовій ситуації не потрібно. Треба діяти чітко і абсолютно системно і продумано. Я вважаю, що це важливо. Якщо ви мене запитали про ті кроки, які потрібно було б сьогодні зробити, да, пане Володимире, я ще перед тим вас запитаю, прошу, про те, що повпливало на це. Тобто, на вашу думку, от в чому була слабка сторона? Це не ті люди призначалися на посади міністрів, не та стратегія була обрана. От чому пішло послаблення, як ви кажете? Ну, якщо ви запитали про стратегію, то я взагалі не розумію стратегію, яка була у уряду, який вже пішов у відставку. І якщо говорити, що зробив не так уряд, то я можу сказати, тут навпаки, він абсолютно нічого не зробив, щоб впливати на тенденції. Як можливо було, бачучи, що макроекономічні показники країни зовсім інші, не готувати уточний макроекономічний прогноз, не готувати план щодо підтримки, в тому числі і наших галузей економіки, і впроваджувати його швидко, ну, це говорить про неприпустимі дії, які, в принципі, на них ніхто не звертає уваги. Так от, якщо перейти до того, що важливо було би зробити, я би сказав про три базових речі, які сьогодні потрібно зробити. Ми можемо багато розмовляти, але треба чітко робити кроки. Перше, це захистити всіх тих, хто сьогодні є найбільш слабким і хто більш може бути вражений. Це люди 60+. До речі, про те, що ви сказали щойно. Коли слабшала економіка, багато було опущено можливості. В тому числі, 1 березня мала бути проведена індексація пенсій. Вона не була проведена, тому що уряд цього не запланував, на превеликий жаль. І тому, знаєте, це одне хапає інше, і потім ми отримуємо величезну купу проблем. І ці проблеми є очевидно для всіх. Зараз для багатьох наших глядачів дуже важливо почути думки різних людей, як все-таки держава має з цієї кризи виходити. Тому що, ну, так чи інакше потрібно жити. Як би не розвивався COVID-19, життя також не зупиниться. І зараз є багато теорій, як виходити з карантину в травні, в червні, в масках ходити там до вересня. От ваші прогнози і ваша думка от такою простою, зрозумілою всім мовою. Дякую.
Я більш прихильник шведської моделі, коли наситити країну відповідними тестами для того, щоб убезпечити людей, які хворіють або можуть захворіти, або є носіями хвороби. Нам потрібно забезпечити максимальну роботу підприємств в країні, але на цих підприємствах треба запровадити дуже жорсткі протиепідемічні заходи, а це і дистанціонування в виробничих процесах і так далі. Тому я зупинився тут на лікарях, яких потрібно захистити. Треба ще подивитися на дві категорії людей. Перше, це ті, хто втратили роботу. Я запропонував декілька тижнів назад, щоб уряд негайно прийняв рішення таким людям, які втратили роботу, внаслідок того, що вони не можуть працювати, оскільки оголошений карантин, отримали підтримку хоча б на мінімум 4723 гривні, це мінімальна заробітна плата. І тоді таким чином людям буде за що прожити цей період карантину. Він буде тривати місяць, чи півмісяця, чи два місяці. За це держава має відповідним подбати. І по-третє, це ті підприємства, які сьогодні не мають можливості працювати з тих причин карантину, їх треба підтримати через кредитні ресурси. І я пропоную, я вважаю, що такі ресурси в Україні є, щоб була пропрацьована нульова ставка кредитів для таких підприємств. Я вважаю, що це абсолютно те, що я зараз говорю, це абсолютно реальні механізми, які можливо запроваджувати, але їх треба запроваджувати вчора, не післязавтра, а вчора. І от в цьому є питання в оперативності прийняття рішень. І ще про одних людей я би сказав сьогодні, які є надзвичайно важливими. Я їх називаю, це наші тихі герої, які сьогодні працюють в магазинах продавці, на заправках, в аптеках, водії громадського транспорту, який працює. Їх треба захистити, і їх треба фінансово теж підтримати. Я думаю, було би справедливо, якби держава на додаток до їхніх заробітних плат зараз виділила 22% додаткової зарплати цим людям, щоб вони відчували відповідну навіть фінансову підтримку, тому що вони, в принципі, ризикують. Я вважаю, що економічні виклики мають бути дуже серйозно сприйняті державою, і має бути на столі план дій щодо виходу з економічної кризи, яка насувається. Я наголошую, у нас є дві економічні кризи. Перша, вона і так би була, я її називав бюджетною кризою, оскільки бюджет систематично 6 місяців не виконувався, це означає, що і місцеві бюджети би тут стратили. Але і також треба сьогодні убезпечити від дурних рішень влади. Тому що якщо приймається рішення, наприклад, відкрити експорт, а це для Львівської області, це дуже важливе питання, відкрити імпорт, точніше, електричної енергії в Україну. Тоді, коли вже львівські шахтарі Львівсько-Волинського басейну вже на 20% менше виробляють вугілля, і далі буде продовжуватись падіння видобутку, це значить, що десь 40 тисяч людей вже будуть залишатись за межами роботи і заробітної плати. Це теж не потрібно допускати. І ряд інших рішень, які сьогодні фактично в додаток ще руйнують економіку, псують зайнятість людей і не дозволяє сьогодні нам встояти більш сильнішими в цьому економічному, в цих економічних проблемах. Народний депутат України Олег Синютка має до вас запитання. Я спочатку пожартую, Володимире Борисовичу, бо коли ви сказали, що у вас є Гройсман, я згадав вашу ще одну крилату фразу на Львівському перинатальному центрі. Ви пам'ятаєте, ми всі трохи галичани. Було таке, я пам'ятаю. А якщо запитання, ну, я би, по-перше, хотів подякувати за перший етап медичної реформи, тому що те, що сімейні лікарі сьогодні отримали 15, 18, 20 тисяч гривень заробітної плати, і те, що сімейні лікарі первинна ланка отримали фінансовий ресурс, це в тому числі і велика ваша заслуга. Але я хотів би вас запитати, от 1 квітня – це другий етап медичної реформи. В цій ситуації ви впроваджували чи відмовилися від впровадження другого етапу медичної реформи? Медицину потрібно зробити. Дякую, Олег Михайлович. Я пам'ятаю, це перинатальному центру, який, до речі, ми побудували в рамках, добудували в рамках реформи, в тому числі, як і київський Ахмадит. Я пам'ятаю, я вийшов на вулицю, і є багато лікарів стоять. Вони підходять, кажуть, Володимир Борисович, від галичан є питання. Я їм тоді відповів, що ми всі трошки в душі галичани. Я це пам'ятаю. Не треба, скільки нам потрапляє, і по шляху, ніж ми накреслили, як план дій уряду, його немає. Сьогодні всі уряди, які приходили нам, вони говорять про те, що ну, цю реформу треба продовжувати. І треба насичувати, ми ж не провели реформу на рівні лікарень, ми тільки
йшли до реформи первинної ланки. Зараз це треба йти далі, йти далі швидше і якісніше. І це дасть можливість більш швидко прийти до нормальної медицини, яка буде адекватною. Я би ще одну хотів торкнутися тему про недолугі рішення. Я вважаю, що рішення парламенту, яке було прийнято щодо ринку землі, це не українська реформа і не в інтересах українців робиться ця реформа. Я вважаю, я буду за це боротись принципово, щоб норму концентрації 10 тисяч гектарів в одних руках і допустити юридичні компанії до купівлі, щоб її скасувати до 2024 року. Ця реформа принесе Україні не зростання економіки і зайнятості, а навпаки падіння економіки і зменшення зайнятості. Я вважаю, що на це питання треба сьогодні звернути важливу увагу, серйозну увагу. Я наголошую на тому, що я буду абсолютно чітко боротись за те, щоб це відмінити до 24 року, слава Богу, час є. І вона є підступною, ця реформа. Оскільки її запускають з 21-го, середини 21-го року, це означає, що ніхто не зможе купувати землю в Україні, я маю на увазі фермери, у них немає просто грошей. А в 24-му, після кризи, коли великі латифундії накоплять свої фінансові ресурси, вони одразу вийдуть на ринок і викуплять землю. І про зайнятість не може бути йти речі. Я говорю це абсолютно чітко. Нам треба підтримувати фермерський стійкий клас. Фермери мають бути середнім стійким класом для нашої держави. Без землі ми цього не досягнемо. І якщо землю внаслідок цього закону буде продано не українцям, а це до цього все йде, повірте, що ми втратимо назавжди наш шанс як серйозної розвинутої аграрної країни. Ми можемо 25% всього ВВП країни, які ми виробляємо сьогодні, 25% в майбутньому це може бути агропромисловий комплекс. Більше того, всі фермери українці, вони є патріотами нашої держави. Вони нікуди не поїдуть. Вони будуть самі працювати, їхні родини будуть працювати, сусіди, близькі і будуть давати роботу українцям. Великі компанії, вони будуть замість українців ставити модні комбайни, і на цьому буде ставитись крапка. І будуть продавати тільки збіжжя за кордон. Наші будуть переробляти. І я вважаю, що от таких рішень приймати не слід. Навпаки, я вважаю, що вони є згубними для України. Ну, я думаю, що пан Синютка має що додати, адже ваша політична сила дещо по-іншому голосувала, принаймні, у першому читанні. Я хотів би дещо по-інше поговорити, бо справді Володимир Борисович був спільно з президентом Порошенком достатньо успішним прем'єром і президентом. Але от сьогоднішній уряд і криза сьогоднішньої влади, вона ж в економіці почалася не з коронавірусом. Це зразу після цього зростання, який залишив попередній уряд, почалося планомірне падіння, яке тільки усугубилося карантином. І що би я пропонував уряду, тому що те, що сказав Денис Шмигаль, як представник влади, в травні люди підуть на роботу, ну це, знаєте, це якесь повне невігластво, непрофесійність. Що сьогодні обов'язково потрібно, і це вже демонструють наші партнери. Перше, це підтримати малий, дрібний бізнес самозайнятих людей. Польща на це виділила 100 мільярдів злотих. Нам також на це треба виділити додатковий фінансовий ресурс. І тут співпраця з міжнародними фінансовими структурами є дуже потрібна. Тому ще раз хочу підкреслити, антиколомойський закон треба приймати, треба розширювати співпрацю з МВФ. Друга річ. Це є допомога сільському товаровиробнику, дрібному і середньому. Іде посівна кампанія. Якщо ми зараз не інвестуємо, не вкладемо, завтра не отримаємо. Третя річ. Треба обов'язково переходити до податку на виведений капітал, тому що податок на прибуток висмоктує додаткові кошти з бізнесу. Бізнесу треба зробити можливість дати відповідні податкові канікули. Четверта річ. Треба обов'язково підтримати вітчизняного товаровиробника, дати йому преференції, дати йому можливість заполонити і внутрішній ринок. І п'ята річ – обов'язково підтримати експортера. Це буде надходження валюти, це укріпить нашу національну валюту. І шоста річ – треба обов'язково перейти до великих інфраструктурних проєктів, які будуть мати ефект мультиплікатора, які потягнуть за собою суміжні галузі економіки. І це, звичайно, є інфраструктура доріг, про які ми говоримо. Це є вся інфраструктура в країні, яка за собою розгорне інші економічні галузі. Якби ще прислухалися до наших цих всіх. Хочу додати, дозволити, те, що сказав Олег Михайлович. По-перше, хочу сказати, що Олег Михайлович був достатньо ефективним головою обласної державної адміністрації. З ним було приємно працювати. Ви обмінюєтесь компліментами. Ні, я говорю факт.
з яких хтось може йому подобатися, хтось ні. Я завжди звик говорити так, як я вважаю, і вважаю, що я тут не лукавлю. Що стосується бюджетних земельного закону, я вам скажу так, я би за цей закон в житті би не голосував. І ніхто би мене в житті би за нього голосувати не переконав. Тому що він в інтересах великих латифундій. Великі латифундії – це конфлікт інтересів з Україною в цілому і з українцями. Що стосується заходів. Значить, понеділок, я розумію, що буде розглядатись бюджет. Я би радив сьогодні народним депутатам, я просто не всіх знаю, можливо, крім Олега Михайловича, хтось є депутатом Верховної Ради. Перше, 4723 всім, хто не працює. Це очевидно, треба врахувати в бюджеті. Кредитні наповнення за 0% для підтримки українських компаній. Це принципово. І, будь ласка, підтримайте сьогодні тих, хто стає, да, я кажу, тихі герої, які стоять на передовій, продавців і так далі. Дайте їм надбавку сьогодні в заробітної плати. Всі, весь світ це стимулює. Ми повинні це зробити. Люди цього очікують. Більше того, ці всі кошти повернуться в економіку далі. І головне, щоб пильнувати за тим, щоб не приймали рішення, які знищують національну економіку. А такі рішення, на превеликий жаль, в тому числі і парламент ухвалює. Монобільшістю або не монобільшістю, але це очевидний факт. Тому треба здоровий глузд. Ще коротке запитання. Андрій Антонищак, народний депутат минулого скликання, але теж важливо. Добрий вечір, Володимир Борисович. Вітаю, пане Андрій. Я повністю підтримую, десь читав вашу тезу, що ви горді за те, що ви прийняли, що ви впровадили реформу місцевого самоврядування. Тут Руслан Кошулинський висловив свою думку. Я повністю погоджуюся, що весь основний тягар зараз в боротьбі з пандемією, власне, ліг на органи місцевого самоврядування. Хочу я вам сказати свою думку, що якщо б, власне, не ця реформа, яку ви запровадили, то країна би зараз повністю лягла. І друге питання. Ви підтвердіть або спростуйте. Зараз в засобах масової інформації є такі дані, що при так званому неуспішному уряду Гройсмана, попередників, як зараз оголошують деякі з керівників держави, зростання ВВП було плюс 5%. На сьогоднішній день, за перший квартал 2020 року, при успішних так званих прем'єрах, ВВП становить мінус 5%. Дякую, пане Андрію. Було поганий зв'язок, я не почув самого запитання. Але мені здається, що ви говорили про місцеве самоврядування. Я хочу підкреслити, що для мене ця реформа була принциповою. І у Львові теж багато чого вдалося зробити, і в регіоні Львівському, і так і по всій Україні, наслідок децентралізації. Навіть сьогодні, коли місцеві ради почали боротися з коронавірусом і закуповувати певні там устаткування і так далі, вони це роблять, тому що була децентралізація, є децентралізація. Зараз є певні тенденції до того, що їх хочуть згорнути. Але від чого я відходив? Я виходив з абсолютно чіткої логіки, чому я так болісно сприймаю питання, яке стосується продажу української землі. Не можна його так запускати. Я виходив з того, що є децентралізація, це об'єднані сильні територіальні громади. І є сильний, міцний фермерський клас. А тепер на хвилинку просто уявіть собі, яка це сила селена і в нашій економіці, і в нашій інфраструктурі. Що стосується інфраструктури в цілому. Ми не обходили жоден регіон своєю увагою, як уряд. У нас була програма «Капітальне будівництво країни». Зараз її переіначили і назвали її «Велике будівництво». Але будують і добудовують ті об'єкти, які би або започаткували будувати, або не завершили просто, оскільки нам не вистачило часу. Але і дороги, і кардіоцентри сьогодні, які фактично вже працюють у Львові і у Дрогобичі, і лікарню, яку ми добудували, і багато інших інфраструктурних проєктів, які ми вважали за необхідний пріоритет. Да? І багато інших споруд і так далі. Тобто це потрібно продовжувати. Я буду боротися і за те, щоб жодного згортання, навіть натяку на згортання децентралізації в країні не було. Децентралізація – це сила. Це сила тих людей, які сьогодні живуть безпосередньо на територіях. Дякуємо, пане Володимир. Владі, це треба враховувати. І з цим рахуватись. Дякуємо. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України 16-19 років, був з нами на скайп-зв'язку.